Одразу після того, як Росія почала контролювати Крим, попит на місцеву нерухомість зріс. Економічна ситуація в Росії буде погіршуватися. Разом із цим будуть знижуватися попит і ціни на кримську нерухомість. Тому спеціалісти радять продавцям якомога швидше позбавлятися своїх квартир, будинків та земельних ділянок. Зазвичай вартість житла у Криму залежить від місця його розташування, транспортної доступності та віддаленості від моря. Столиця та курортні міста – найдорожчі. Але і тут не без проблем. Звичайні покупці і великі інвестори доволі часто стикаються з ситуаціями, коли забудовник раптом припиняє зведення житла. У Ялті, Гурзуфі та Євпаторії чимало таких завмерлих будмайданчиків. Ситуація на ринку нерухомості залежить не лише від попиту та добробуту людей, але й від ризиків, наголошують експерти.